Богдане, ви знаєте, про що я думаю останнім часом? Я думаю про те, що на фронті перемогти Росію дуже-дуже важко, може й неможливо. Але можливо, на мій погляд, перемогти Росію, коли ми перенесемо війну на територію Росії, коли будуть лунати потужні вибухи в російських містах. Я не кажу про розправи над там простими громадянами Росії, да? Я кажу про те, що треба завдавати потужні удари по інфраструктурі військовій, по іншій інфраструктурі, тобто робити з Росією те, що вона намагається робити з нами, з нашими містами. Як ви вважаєте, чи можливо перемогти Росію на полі бою, і чи варто перенести війну на територію Росії? Я вважаю, що треба робити превентивні удари. Якщо десь якось, ну, знову ж таки, зараз ігнорується тема, те, що вагнерівців відправили готувати білоруські війська. Мене це достатньо хвилює, і воно в російських пабліках, ну, тому що ми багато російських пабліків дивимося, це ворог, його треба розуміти, його треба знати, і там цю тему достатньо багато крутять, в нас в інфопросторі її немає. Це мене хвилює. Тобто мене хвилює питання вступу в війну у білоруських військовослужбовців. А це через... можливо? Я вважаю так, звичайно. Мене хвилює можливий повторний наступ Російської Федерації з напрямку, ну, на напрямок Сум, на напрямок Києва, можливо, на інші напрямки з території Білорусі, як це було, знову ж таки. І на це треба звертати увагу. Звичайно, їх військовослужбовці не так підготовлені, як наші. Але і в нас військовослужбовців не так багато підготовлених, в плані вони всі знаходяться на тій лінії фронту, яка зараз перебуває. Тобто, коли ми там кажемо, теж багато хто каже, там Путін, ядерна зброя і так далі. Ядерна зброя, це, можливо, буде останній аргумент, і, можливо, її взагалі не буде. А взагалі я до ядерної зброї відношусь абсолютно, ну, ніяк, тому що я не вважаю, що вона дуже повпливає на взагалі війну в цілому, але як останній аргумент казати про неї це можливо. Я думаю, що якщо Путін використає ядерну зброю, це буде останній цвях в його гроб, тому що, ну, Україна так сплутається, що кожен візьме автомат вже куплений собі і підемо на Росію і просто знищимо її нахрін повністю. От. Але ще якісь інструменти він може задіяти. І ще, я кажу, це про збільшення фронту вздовж кордонів, які зараз там, умовно кажучи, сіра зона. І збільшення фронту – це як з кордоном Білорусі. На це треба звертати увагу, тому треба готуватись, тому треба вступати в війська, тому треба обирати бригади, поки у вас є шанс. Я не розумію, шанс зараз є простий, піти в ту бригаду, в якої ти хочеш служити, або написати рекрутинговий центр зараз там гвардії наступу, там 3-я штурмова, там 47-ма бригада, Азов, і у всіх є номера рекрутингового центру. Ви просто напишіть, прийдіть співбесіду. Ми не ТЦК, ми не забираємо, ми не маємо такого права не бійтесь. От. Просто прийшли, обрали собі колектив там, де ви хочете служити, спитали умови, вам на них відповідають. А обрати Азов можна? Звичайно. У нас є рекрутинговий центр, є в різних містах, в Києві, Дніпрі, в Одесі, у Львові. Можна прийти і з тобою поговорять військовослужбовці Азову. Вони тобі пояснять, і ти можеш задати будь-яке питання, яке тебе цікавить. Ну, і я кажу, зараз просто професії в армії безліч. Ти можеш бути кухарем, ти можеш бути оператором FPV, ти можеш бути солдатом, якщо ти тігр, тобто ти можеш навіть не розуміти, що ти тігр, ти зрозумієш це під час проходження КМБ. Наші сержанти тебе так навчають, що ти сам здивуєшся, наскільки ти потужний, наскільки ти сильний. Багато людей просто не розуміють, наскільки вони сильні. І от я нещодавно когось інтерв'ю там, ну, відрізок Рілс дивився, людина каже, я не йду на війну, тому що я там дуже сильно боюся. От. І я таких прикладів теж багато бачив, як люди боялися,
Але коли ми були в оточеному Маріуполі, вони просто зжигали танки. Я вам про це казав. Вони просто, ну, такі речі робили. Тому що страх відходить, коли ти загнаний в кут. Просто страху немає. Ти сприймаєш те, що в тебе або вперед, або ти помреш. І тут в тебе є вибір один. Ну, ти сідаєш, берешся за голову, плачеш і помираєш, або йдеш вперед. Ми обрали йти вперед. І тому ми досі воюємо. І знову ж таки, приходьте, ну, приходьте в рекрутний центр, записуйтесь. Ми вас навчимо, ми вам покажемо. Я не кажу, що ми там супер ідеальні і в нас не можна померти. Теж можна, в нас гинуть бійці. В нас гинуть бійці, в нас бійці отримують поранення, це факт. Але ми за них турбуємось. Ми за них турбуємося, я кажу саме Азов, за них турбується. У нас немає такого, що все, ти поїхав лікуватися, про тебе забули, поки ти не став стрій. Треба психологічна допомога, треба лікарняна допомога, ще щось. Ти можеш позвонити, пляха, командиру бригади, вибачаюсь. Сам особисто, будучи солдатом. Покажіть мені таку бригаду. Ну, я вам кажу, кожен от командир бригади Денис Прокопенко зараз просто передивляється список всіх поранених, перебуваючи в бойових діях. І дивиться, у кого які проблеми, ставить задачу там заступнику по розкалині, прозвонити всіх, поспілкуватись. Якщо у нас людина хоче там звільнитися або перейти в інший підрозділ, з нею спілкуються, проводять бесіди, питають, тому що багато людей просто, ну, помилково, просто можуть не зрозуміти якусь ситуацію, просто можуть посваритися зі своїм командиром. Але ми за своїх людей хвилюємось. Ми ставимо очну ставку, ми розбираємось. Якщо, ну, є якийсь конфлікт з командиром, можливо, десь ця людина принесе більше користі в іншому підрозділі, у нас же ж, в артилерії, в тилу, в танкістах. І от такими, ну, перестановками ми теж залишаємо особовий склад. Я вам скажу, безліч таких людей дійсно залишилось, у нас бригади не перевелося, і виконують свої бойові задачі більш ефективно. Але за кожну таку проблему командир бригади особисто їде і розбирається. От коли всі бригади так будуть робити, коли командиром бригади і управління бригади не буде зазорно поспілкуватися з солдатом, коли в них перестане бути те, що звання, та ну пофіг на звання, я вам так скажу, абсолютно плювати, плювати просто. Ні, солдат, це ж Азов, і офіцер. Це ж Азов. Ви знаєте, ну, колись всі бригади, я не хочу брати там на себе тягнути ковдру і казати, що ми там супер найкращі і так далі. Звичайно, я так вважаю, ну, а я б не пробував в цій бригаді, якби так не вважав. От. Тут теж є проблеми. Звичайно, нам є чому вчитись, і ми вчимося у інших бригад. Бо в деяких бригадах є просто прекрасні спеціалісти, і мене просто душа кортить те, що вони не в нас. Мені. Але вони не хочуть переходити, вони хочуть лишитись в тих бригадах. І я поважаю їх вибір. Оце те, знаєте, це їх таке внутрішнє братство, відповідальність за підрозділ. Я колись ще командиром взводу, мені там 22 або 23 роки було, я колись казав своєму взводу, що сім'я – це не там, де тобі погано і ти хочеш звідти піти. Сім'я – це там, де ти погано і ти хочеш це виправити. Ти хочеш залишитись і це виправити, зробити краще. От. І проблеми, вони завжди будуть. Це армія. Ну, хто знає армію, то знаєте. Є просто фраза, це армія, і вона все пояснює. Але їх треба вирішувати, і це важко. Ну, ми не всі викладачі, там, не всі вміємо суперкласно працювати з особовим складом, але ми намагаємось, ми стараємось це робити. Ми визнаємо свої помилки. Нам не зазорно вибачитись, якщо ми це зробили. А головне зробити роботу над помилками і вирішити її особливо в керуванні особовим складом. Тому що, ну, там, я можу там не знаю, десь підвищити голос, десь когось накричати, якусь неправильну там команду дати, і на це люди на мене образяться. Це одне. А коли я зроблю команду так, що неправильно дам наказ, або там управління розробить план, де загинуть від наших військовослужбовців, від нашої помилки, оце проблема. І треба теж ставити пріоритети.
Богдане, прогнози справа невдячна. Втім, я все ж таки наостанок попрошу вас зробити прогноз на 2024 рік. Чи закінчиться цього року війна? Чи триватиме вона ще скільки, довго чи недовго? Які взагалі перспективи війни? Почнемо з 2024 року. Я вважаю, що суспільству треба, ну, тут якщо, от якби я хотів, я б хотів би, щоб суспільство було більш свідоме і розуміло, що війна – це гроші, на жаль. І треба, от зараз ми там 2022-2023 рік, ми проводили такими донатами на армію, всі до цього долучались, це дуже круто, це реально поважно. І це було більш таке емоційне рішення багатьох людей. То зараз це треба переформатовувати як більш таку відповідальність, постійну відповідальність. Тобто, як, не знаю, там, як кожен тиждень виходити в магазини, закуповувати на наступний тиждень їжі, так і можливість ваших донатів треба розподіляти і ставати на такі більш стабільні постійні донати, на ті бригади, які ви самі заважаєте, ну, правильними. Чи закінчиться війна? Ну, це, я кажу, жодна людина в світі не знає, коли вона закінчиться. Це просто нереально, я не візьмусь казати, коли вона закінчиться. Я сподіваюся, що завтра, але, знаєте, готовий, ну, вже готовий стояти на обраному шляху стільки, скільки треба. От. Яке ще ви питання задавали? Та ви вже відповіли. Ну, просто так. Вона закінчиться тоді, коли ми захочемо її закінчити. От по-серйозному. Не просто балачками, а по-серйозному. Всі зробимо свій максимум. Всі пожертвуємо тим, чим, ну, можливо, не хочеться, але заради майбутнього країни треба. Але 24-й рік проривом може стати? Військовим проривом? Я не бачу поки предпосилок, на жаль. Я не бачу ні зі сторони Росії, ні зі сторони України чогось такого, що, ну, на що можна опертись. Та, там, наприклад, у нас там 10 корпусів в Британії навчаються, і от-от вони повернуться. Того не бачу. Те, що я бачу, що Російська Федерація може зробити повторний наступ з напрямку кордону Росії, там Чернігівський, Сумський і так далі, і з напрямку території Білорусі. Це вступ білоруської армії в цю війну. От такі не дуже гарні предпосилки я бачу. З нашої сторони, дайте ще 2 місяці, і подивимось, як українське суспільство зробило роботу над помилками або ні. Тобто від нас залежить більше. Взагалі ця війна залежить більше від нас, ніж від Росії. Я так вважаю, абсолютно. От вважаю. Тобто я не знаю, правда це чи ні, але я чув, що Російська Федерація наче готова була відвести війська з території окупованої України в обмін на Крим. В якийсь момент, коли був Харківський наступ, коли від Херсона вони відводили війська. Я таке чув, я не знаю, це правда чи ні. Але для мене вона виглядає як можливою. І тоді українське політичне рішення було все одно продовжити війну. І я вважаю це також правильним. Якщо воно так було, тому що це все, ви розумієте, це просто слухи. От, тому що коли ми зупинимось, ми просто такий розбрат буде в Україні. І хай він і буде, це називається демократія. Хай він і буде. Кожна людина, абсолютно кожна людина заслуговує на свою думку, якщо вона не проросійська і особливо в стані війни. Але треба розуміти, що демократія в військах, демократія в воюючій країні – це погано. От, ну, подобається вам це чи ні – це погано. Тому що, ну, ми не виживемо просто. А казати, що, ну, значить, ми не заслуговуємо на життя там як держави, не може ніхто, окрім тих, не знаю, хто перебував в тих жахіттях,
в Маріуполі, там, не знаю, там Авдіївка зараз, ну, місто просто, Мар'їнка, прекрасне місто, просто прекрасне місто, зелене, квітуче, з каштанами, його не існує. Вони так звільняють, зрозумійте це. І якщо ви думаєте, що коли ми до, якщо ми домовимось, то, ну, наприклад, умовно робимо так, що Росія захоплює Україну і все, війна закінчиться. Ні, сюди загонять всіх бурятів, не знаю, кадирівців, ще когось. І просто уявіть собі, що вони будуть робити. А взагалі згадайте, що радянські війська робили в Берліні, коли виграли війну Другу світову. Да. Можете почитати мемуари. Да. Взагалі-то Міністерство освіти вважає за доцільним деякі речі вводити в програму, шкільну програму, щоб діти розуміли, що таке російський менталітет. Тому що український менталітет, він абсолютно різний. Він абсолютно інший. Ми ніколи не були країною, яка окупує інші держави. Ми знаємо, що таке свобода, і ми не можемо собі дозволити, ми не можемо переламати себе, щоб бути окупантами. Тому ми настільки, я вважаю, цінуємо свободу. Тому для нас, ну, просто думка про те, що десь хтось, хто невинний, буде страждати, вона неприпустима. А для них це норма, для них це як, ну, як... Воно, от світ такий, він повинен таким бути. Ми повинні вбивати дітей, ми повинні гвалтувати, щоб іншим неповадно було. От вони такі, росіяни. І ну, домовленості нічого не вирішить.